Доброго дня, друзі! Це відеоканал «10 хвилин про життя в Канаді». Мене звати Володимир. У нас на каналі ми розповідаємо про імміграцію до Канади, про життя в Канаді, про швидку адаптацію до канадських реалій. Будь ласка, підпишіться на цей канал, аби отримувати вчасно інформацію про нові випуски і нові дуже цікаві новини, наприклад, як сьогодні. Бо буквально учора уряд Канади анонсував нову матеріальну допомогу для усіх українців, які приїжджають до Канади по візі QAED. Це разова допомога у розмірі 3000 канадських доларів на дорослу людину і 1500 канадських доларів на дитину віком до 18 років. Отримувати цю матеріальну допомогу ви можете починаючи з 2 червня. 2 червня буде доступне посилання на офіційному канадському міграційному сайті. Я це посилання розташую у себе в описі до цього відео. Поки що там буде посилання на цю новину, і ви можете почитати на англійській мові про цю допомогу більш докладніше. Для її отримання треба мати 2 речі. Перша річ – це рахунок у канадському банку, який досить нескладно відкрити. І як це робити, ми записували відео. Я рекомендую відкривати всі IBC, тому що вони відразу з першого дня дають не тільки дебітові, але й кредитні картки. А це дуже важливо для початку вашої кредитної історії у Канаді. І вони досить лояльно настроєні до українців. Наші родичі там відкривали рахунки, і вони задоволені. І друге, що треба мати, це Open Work Permit. Це ваш основний документ, який ви повинні отримати у аеропорту по прильоту до Канади. Якщо вам будуть пропонувати його отримати по пошті, згодом, ні в якому разі не погоджуйтесь. Я вже говорив про це декілька разів у своїх відео. Обов'язково дочекайтеся work permit в аеропорту. Тому що work permit на руках вам дозволить отримати медичне страхування на 2-й день, отримати SIN number, відкрити рахунки в банках, податися на цю матеріальну допомогу. Тобто без цього документа ви у Канаді будете як без рук. Не чекайте потім невідомо скільки часу, коли ви його отримаєте, а отримуйте його відразу в аеропорту. Маючи на руках work permit, відкривши рахунок у банку, починаючи з 2 червня, подаєтесь на цю матеріальну допомогу і отримуєте кошти на ваш рахунок у банку. Крім цієї анонсованої допомоги, вже діють провінційні матеріальні допомоги. Я знаю, є такі у Манітобі, у Саскачевані, в Онтаріо, де ми живемо. Ми записували відео про онтарійську допомогу, її досить нескладно отримати. Такий самий процес, такі самі документи. Заповнюється воно дуже швидко, там, менш ніж за годину. І наші родичі буквально через 3-4 дні вже отримали ці кошти на свої рахунки. І це дуже-дуже класно. Тому що уряд Онтаріо розуміє, що люди тікають від війни, маючи іноді дуже скрутний матеріальний стан. А Канада зовсім не дешева країна, тому приїжджати сюди без грошей – це досить складно. Незважаючи на багато волонтерів, які допомагають приїжджим, така адресна матеріальна допомога, вона дуже до нагоди, і вона допоможе вам стати на ноги у перший час у Канаді. Окрім матеріальної допомоги, є безкоштовні рейси з Варшави до Канади. У різні міста вони літають. 2 рейси вже було, 2 анонсовані. А як потрапити на ці рейси? Я знаю, що треба їхати до аеропорту Варшави і там шукати волонтерів, які зможуть допомогти. Я ніде не знайшов посилання на онлайн реєстрацію на ці рейси. Якщо ви знаєте, пишіть у коментарях. Ось така новина. Ще раз давайте підведемо підсумки. Щоб отримати допомогу, вам треба Open Work Permit, рахунок у банку. Розмір разової допомоги 3000 канадських доларів на дорослу людину і 1500 на дитину. Тобто, якщо їде двоє батьків, двоє дітей, це 9000 доларів, що
зовсім не буде зайвим у Канаді у перший час. На цьому все. До нових зустрічей на нашому каналі. Пока-пока.